Всім доброго дня! Сьогодні знаходжуся в городі, в місті, і хочу заїхати в пенсійний фонд, чи записатися, чи що. Мені 60 років. Стаж у мене, я не знаю, немає 35 років. І ви мене питаєте, Алла, ви на пенсії? А я кажу, ні, я ще не на пенсії. Так що зараз я їду в пенсійний і вам все-все розповім, як із не пенсіонера стати в пенсіонера. Взагалом у мене, мабуть, років, ну, у мене підприємницька діяльність років 15, але там вже такі копійки, ми за людей платили багато, але нам ішло просто копійки. Зараз мені все розкажуть і я вам потім все розкажу. А то я забуваю, все думаю, що я молода, все думаю, що мені ще не потрібно йти в пенсійний. А воно вже таке, що потрібно. Ще було потрібно у січні сходити. Піду. Можливо, навіть якусь тисячу мені назначать, то я знайду, куди її подіти. Зараз в цей час знайду, куди її подіти. Так, це мені тут потрібно. О, прямо направо риболовля, куди ми їздили взимку. А наліво з цієї сторони прямо в пенсійний. Аж слюною подавилася в пенсійний. І сміх, і гріх. Зараз піду, можливо, потрібно записатися в чергу. Тут завжди великі черги. Але я бачила, коли останній раз я була, то за мамину пенсію дізнавалася, то тут таке, як в ЦНАПі, вводять, тобто береш там карточку, талончик, і потім ідеш і обслуговуєшся. Може, не може, зараз я все це дізнаюся і вам потім все розкажу. Саме головне, щоб не було тривоги, щоб ми змогли. Так, а де ж тут стати? О, тут стану. Так. Тут стоять автомобілі і я стану. Ну що, ходімте. Саме цікаве починається, так? Да? Саме цікаве. Тому що 100 разів проїжджаю мимо. А піти узнати, не знаю, пішли. Ну, може, тут і зачинено, ми хоч графік почитаємо. Так. Головне управління в Полтавській області. ПФУ. Та ні, вроді, найближче знаходиться та бомбосховище. П'ятниця з 8 до 15.45. Давайте зайдемо зараз. Люди сидять, щось капає. Чи може не капає? Зараз я запитаю. Так, тут сидить жіночка, дякувати, ось мені дали. Та я вам даю. Я зрозуміла. Да. Якби в мене був зараз паспорт. Да, потрібно паспорт, код, трудова книжка, щоб визначити ваш страховий стаж. Ага. Диплом, якщо є у вас навчання. Ага. Догляд за дітьми, свідоцтво про народження дітей, якщо ви були звільнені до досягнення дітьми трирічного віку. Якщо ви не працювали, а діткам було менше 3 років. Подивіться, я була Бог знає коли, це декретні оці, да, чи як? Да, ну, дивіться, якщо ви були працевлаштовані і не звільнялися, ви пішли в декретну відпустку, вийшли на роботу. Так. Це одне. А якщо ви звільнилися, а дітям немає ще 3 років, цей період зараховується до страхового стажу для призначення пенсії. У мене цього немає, все немає. Я зрозуміла. Дивіться, військовий квиток, ви не військово зобов'язана? Ні. Ні, не треба тоді. Ну, основне це паспорт, код, трудова книжка. І далі вже так. А скажіть, будь ласка, а я можу взяти на понеділок талон? Ні, сьогодні на сьогодні. Приходите, берете талон, очікуєте, вас спеціаліст приймає. А скільки працюють? З 8-ї. З 8-ї, так? Тобто я можу прийти з документами і попасти в цей же самий день, так? Звичайно, бачите, сьогодні. Дякую. Я бачила, що ви вроді би як в ЦНАПі робили, я раз заїжджала до вас, там, за мамину пенсію, то ще не було готово, а зараз вас як в ЦНАПі. Талон отримуєш, так? Так, отримуєш, очікуєте, спеціаліст вас запросить і надасть, подивиться ваші документи, надасть вам консультацію з приводу. Маю я право на пенсію чи не маю, так? А скільки зараз років стаж потрібен, щоб пенсію? 31. А якщо нема 31? Ну, тоді ви все одно звертаєтесь до нас. І піду на пенсію 65 чи ні? 63. Знову ж таки, в залежності від кількості стажу. Якщо не в 63, то в 65.
Тобто, якщо зараз у мене не вистачає стажу, то я нічого не буду оформляти, нічого, так? Добре. А якщо моєму чоловікові 60 років, теж стаж? Те ж саме, він приходить зі своїми документами, ми враховуємо його стаж. Угу. Скільки якщо... стаж для чоловіка? 31. 31, так? Якщо нема, те саме працює до 65. Так. Дякую, гарного вам дня. Дякую. До побачення. Дивіться, як гарно все мені сказали. Ну, чесно кажучи, я зразу зрозуміла, що у мене не буде 31 рік стажу, тому я пенсії не отримаю, але все одно прийду. Черги немає, дуже приємно, дуже приємно. Тут раніше черга от стояла, а зараз мені вона дала. Якщо б в мене ці документи були при собі, вона б мені дала зараз талончик, і я б очікувала спеціаліста, він би мене прийняв і все розповів. Але ви чули, що і Саша мій, у нього стажу багато, але він працював в Росії, на приїсках, на сєвєрі. Хто буде шукати? Ніхто не буде шукати. Зараз таке життя, бачите? Він мог би вже піти на пенсію. Ну, а я думаю, що в мене нема 30 років. Це точно, тому що працювала дуже багато без оформлення. Знаєте, от зараз мама права, що потрібно працювати з оформленням, тому що пенсія так швидко приходить. Все думаю, що ти молодий. Я зайшла, вона каже, а вам 60 років? Я кажу, так. Куди вже від цього дітися? Так що заїхала, дізналася, все культурно розповіли, все на вищому рівні. Так що знайду вдома документи, порахую свій стаж, ну приїду побалакаю. Хочеться просто поїхати побалакати, хай подивляться, можливо навіть і Сашкову трудову візьму. Ну у мене Саша зараз працює, у нього йде, він оформлений, зараз у нього йде цей стаж. Так що це великий плюс. А я розкатала губи, що прямо зараз мене на пенсію пошлють. Ні, послати можуть, тільки не на пенсію. Так що я вам скажу одне, навіть ще не приходячи в понеділок, що я ще не пенсіонерка. Що, чесно кажучи, не знаю. Радіти, співати, танцювати. Ай-яй-яй-яй-яй, я ще не пенсіонерка. Так що, жіночки, любі. От бачите як, не було б щастя, але нещастя допомогло. Я ж кажу, що якби ой, стаж був, то вже була пенсіонеркою, а так ще молода, молода жінка. Зараз хвилиночку паспорт, ідентифікаційний код, померлого це не треба. Код дитини не треба, трудова книжка, а тут ще годувальника, це мабуть при похоронах, диплом. Військово-трудова книжка колгоспника, свідоцтво про народження дітей, довідка про навчання, довідка відкриття рахунку відділення банку, довідка про заробітну плату за 5 років за період. Ну це мені не потрібно. Все. Покладу сюди сумочку. Дома перевірю. Ні, я зберу ці документи, вони в мене всі є, просто я візьму їх із коробки і приїду. Побалакаємо. Боже, як я лізу. Як собака не прив'язана, кругом моє хутро. Так що, я ще не пенсіонерка. Я ще дуже приваблива, молода, файна гадзиня. Так що, отак. Гарним людям відповідь, а поганим людям, злим людям. Все гарного. До побачення.